І ми бачимо, що Кирило Олексійович Буданов, у нього дуже таке чисто будановське почуття гумору, коли він казав, що українці будуть до кінця літа в Криму, він стримав своє слово. І іронія є в тому, що він сам був в Криму до моменту його деокупації. І ми бачимо, що в ГУРі є люди, які слідують цим шляхом і готові до будь-яких завдань. Це дуже круто. Стосовно того, що по кримській атмосфері, я думаю, що так само головнокомандувач Збройних сил Залужний, він, скажімо, дуже завжди холоднокровно оцінює війну. І він, коли виступає зі зверненнями, вони сповнені такої от волі і холодного розрахунку. І так само будуть виконані ті задачі, які намітив Генеральний штаб. Тому, я думаю, сухопутного коридору в Крим не буде вже до кінця осені. Кримського моста теж не буде. Тому Крим, не думаю, що ми встигнемо в ньому позаграти в цьому році, але це і не планувалося, я так думаю. А от те, що це буде курочка-гриль, яка от вони позагоряють там під нашими обстрілами, без логістики, без підтримки, без можливості підвозу техніки, боєприпасів, без можливості нормальної евакуації поранених, це точно буде. І тому не будемо тут наперед гадати, коли Крим звільниться, але Кримський півострів ніколи не вдавалося обороняти, і проти Збройних сил України точно зараз його не вдасться захистити окупантам. Крим буде вільним, Крим буде українським. Давайте ще трішечки от про південь. Сьогодні була інформація, що через великі втрати на Запорізькому напрямку росіяни перекидають туди війська з Херсонської області. От про це заявила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Про яку кількість особового складу може йти мова і загалом, які резерви нині має противник на цьому напрямку? Наскільки вони великі? Вони туди перекинули вже досить давно 34-ту бригаду з Херсонського напрямку, з групи войск Дніпр. Вони перекинули туди 7-й десантно-штурмову, там, чи дивізію, чи бригаду, теж чи окремі, не окремі, а багато підрозділів перекинули на Запоріжжя. І натомість на Херсонщину вони перекинули свій стратегічний резерв, недосформовано до кінця, 70-ту чи дивізію, якщо чи дивізію, ні, не дивізію, бригаду перекинули, новостворену. Відповідно, ми бачимо такі шахермахери. Вони замість того, щоб війська, які штатно були на Херсонському напрямку, тримали там оборону, а резерв кинути на Запоріжжя, вони цих кидають туди, тих кидають сюди. Ну, коротше, паніка і чисто паніка русських ванюшек. Все одно не змогли виконати задачу по тому, аби ліквідувати те, що ми називаємо там в медіа плацдармом на Херсонщині. Це не зовсім плацдарм, це розширення сірої зони, це робота малими групами, успішна тероризування росіян. Там пам'ятаємо цих полонених розвідгрупу, якогось полковника цього їхнього, чи там майора, майор Томов, здається. Коротше кажучи, прекрасних подій на Херсонщині, а на Запоріжщині вони риплять. Ми очевидно бачимо, що збройні сили наступають на трьох напрямках. Це Василівка, так званий Токмакський напрямок, там де от Роботіно, Бердянський напрямок, або я скоріше можу називати його Маріупольським напрямком, те, що йде з боку от Времівського виступу на Васильівка. І у противника не вистачає сил, аби всюди перекидати війська. Вони задіють, у них великі угрупування, які ще зараз тримаються, от не задіяні, якщо не помиляюся, в Пологах там ще стоїть, там вони планують там дати якийсь великий бій, там спробувати. Одна там армія, яка ще там не активно не приймає участь, тому що їх тримають. А в цілому плачевненько. І тут уже самі росіяни про це кажуть. Тут не треба зараз думати, що нас хтось обманює, нас там тішать. Те, що каже західна преса, це взагалі все не грає ніякої ролі, тому що вони минулого року казали, що нічого не буде. Серпень, вересень в історії України будуть прекрасні, такі літньо, весінньо криваві місяці, які будуть нам коштувати важкої праці, але будуть закладати результати, які будуть дуже серйозними. Минулого року це харківський наступ, цього року це буде от запорізький наступ. Очевидно, що вересень-жовтень будуть дуже-дуже продуктивними. Наскільки звільнення Роботиного завдало такого серйозного удару по обороні противника? Питання не в кілометрах, питання в особовому складі, питання в знищених військах противника і питання в тому, куди їм доводиться розпорошити свої війська. Безпосередньо саме Роботіно, це там умовний населений пункт, який взяли,
Це добре. Тактичну обстановку, от наскільки там висоти, що де вирішує, там, наскільки ми вважаємо, навіть не стільки в роботі на вимову, а просто символічно була взята. Ми от наші групи, от вже зараз ми оприлюднили наш полк, нашу посаду, там у нас 14-й полк, тобто ми так само ведемо роботу на Запорізькому напрямку, зокрема, і я був на цих ділянках, де цього всього жахового наступу, де все це просто там, ну, в російських окопах ми от були, вже заходили за нашою піхотою. Тобто там дуже складна обстановка, дуже важко працювати, але характерно, що Збройні Сили вже не просто там з кривавим боєм просуваються, а вже очевидно помітна така динаміка от в певних ділянках, що не так, що ми там три дня ми наступаємо, і потім противник контратакує, а вже просто поступово ми це наступаємо, наступаємо, потихеньку, воно розвертається. Тобто вони поступово відходять? І очевидно... Вони не відходять, вони весь час намагаються битися, але у них не вистачає для цього війська. Важливо, що дуже вибито багато їхньої артилерії, контрбатарейних систем. Вони втрачають дуже багато гелікоптерів, які мають заміняти артилерію, тому що артилерії не вистачає. От К-52 вибито, якщо не помиляюсь, там по відкритих уже підтверджених джерелах, десь там 42 штуки, їх всього там порядка 100. Тобто, відповідно, вже половина К-52 скоро їх не стане, а це, ну, страшна статистика. Тому само собою, що в таких умовах все, що у них лишається, якісь ці потуги на Куп'янському напрямку, на Лиманському вже навіть трошечки вони так підвидихли, з того, що я чув, от як вони там все було, що там деякі війська взяли на відновлення. Тому не вдалося у них на Куп'янському напрямку зробити нам якусь катастрофу, яка б перекроїла наш план, стратегію. Да, там було дуже важко, війська, які воюють на Куп'янському напрямку, зокрема, от, да, ми знаємо, або я не знаю, чи знаємо, чи озвучують, які там війська стоять. Ну, коротше кажучи, там дуже легендарні українські добровольчі формування, вони дуже важкі бої ведуть, але вони зуміли стримати от наступальний потенціал противника, щоб він не зміг добитися того такого ривкового успіху. Тому все, що у них є, це куп'янський наступ, а якщо він не вдасться, що лишиться далі? Нічого не лишиться. Немає резерва, немає можливості. Їм скоро доведеться перекидати оці війська з Бахмуту, Авдіївки, я думаю, і от куп'янського напрямку, ці групи войск Запад, Центр будуть перекидати туди от на групу войск Восток, на Запоріжжя. Тому що на Запоріжжі ситуація, все, як і казало командування. Тут в даному випадку треба розуміти, що це ми думали, що якось там, ну, медійно, що думав, якось там так все буде швидко відбуватися. Командування розуміло, що наступ буде важким дуже, але він перемовив противника. Зараз ми очікуємо якраз от поступове удушення противника, яке далось знаки, і їм зараз доведеться перекидати звідкись війська, а цим скористаємося тоді там ми, якщо вони з Бахмута почнуть знімати війська. І в цілому зараз видно, що все йде по великому плану Сил оборони України. У мене тоді питання, от на чому ґрунтувалися, власне, такі песимістичні прогнози західних аналітиків щодо контрнаступу на півдні? Їм треба клікбейтні заголовки, внутрішня політична обстановка. Вони не тямлять в цій війні, особливо преса, маю на увазі. Преса або ті якісь там купа радників, колишніх аналітиків, вони в цій війні не тямлять. Якщо ми хочемо розуміти, як відбувається ця війна, треба слухати тих, чиї слова справджуються, хто тримає обіцянки. От те, як заявляє Генеральний штаб, те, що каже Залужний, це от справджується. Він не дає нам якихось надто там швидких, оптимістичних картин, він просто дає суху вижимку з власних от намірів. І вони справджуються. Тому Генеральному штабу я довіряю, я не бачив історії, коли нас би обманули, що нам сказали, що ми от там звільнимо Херсон, його не звільнили. Якщо Залужний казав, що Маріуполь буде звільнено, значить він буде звільнено. Якщо нам було сказано, що наступальна операція відбувається складно, криваво, але в цих обстановках ми не могли інакше цього робити. Да, я сама собі помилки, і це прекрасно ми розуміємо. Я сам це бачив, я сам привозив подарунки там товаришам-десантникам, які потім взяли посадку, потім там загинули. Це важкі дуже штурми йдуть. Тобто в мене у самого гинуть мої близькі товариші. Я зараз розповідаю не якусь там історію, що хтось там думає, когось там заспокоює. Я нікого не заспокою, і безпосередньо наші хлопці теж з нашого полка були поранені на Запорізькому напрямку. Я розумію ціну цієї війни, я розумію, я бачив ті речі, які не оприлюднювались публічно, деякі наші дуже невдалі операції. От, я це все знаю. Но це правда, якби конкретного підрозділу, бригади, полка, там якісь проблематика. А є якби задум командування, яке розуміє складнощі того, що не все ідеально, є ідіоти, є помилки, є успіхи. Але те, що в загальному ця операція наступальна, вона очевидно відбувається по визначеному плану, і він буде досягнутий. От зараз я вже в цьому не сумніваюся. Хоча в мене самого закрадались про це підозри, що може щось там і не вийде у нас. Коли я облазив там багатьох цих ділянках, я дивлюся, наскільки все ж складно, коли там штурм за штурмом і не вдалий. Думаю, ну, мабуть, не вийде. Ну,
що поробиш. От. Але я тоді мовчав, тому що не моя задача, я ніколи не буду щось там передчасно за когось там думати, за командування, висловлювати свої якісь думки. Я лише зараз, от моє внутрішнє відчуття, що запорізький напрямок, він буде успішним, буде перерізано сухопутний коридор з Кримом, буде знищено Кримський міст. Уже почали, ми бачимо ураження логістики по морю, підбитий дуже новий їхній танкер, великий, класний, підбитий десантний корабель, удари по ППО в Криму, удари по ППО в Криму далі дозволяють бити по складах в Криму, склади в Криму – це забезпечення всього цього угрупування військ, яке знаходиться в Запоріжжі, Херсонщина. Тому я бачу стратегія, яка удушливо розгортається і нависне просто як от петля, така от шибениця над кримськими потворами, і ми їх удушимо. І ще таке питання. Сьогодні День Незалежності, тому я не можу просто не спитати. От наскільки для вас особисто змінилося сприйняття цієї дати? І як, на вашу думку, наскільки взагалі у суспільстві зараз відбувається переусвідомлення значення нашої незалежності і цієї дати? Ми заплатили дуже гірку ціну, що Україна довго не дорослішла, неповажно відносилася до власної незалежності, до власного шляху, до власних збройних сил, до власних спроможностей як нації, як просто історичного суб'єкта на от карті нашого світу. І зараз вже нікого, думаю, не треба розповідати, що ми є справді потужна держава, потужна нація, яка змогла зробити неймовірні речі, яка змогла втримати багато де просто на волі, на духові. І тому я переконаний, що кожен рік тепер нашої України, він буде дуже непростим, але дуже цікавим. А я бажаю, що все, що не нудно, те цікаво, все, що цікаво, це прекрасно. Тому я думаю, що нас попереду чекає дуже багато викликів, дуже складний буде шлях нашої держави, але це шлях вже дорослого суб'єкта, який ніколи не буває простим. І зараз ми можемо казати про те, що українці є членами спільноти, яка робить справді величні історичні події. І ми, по суті, зараз завдяки нашим спроможностям от оборони, ми міняємо карту світу. Ми доб'ємо оцю от кремлівську недобиту ще комуністичну почвару. Це взагалі змінить розпановку сил у світі. Я вже не кажу, що зараз ведемо одну з самих важких технологічних воєн з часів Другої світової війни. Мабуть, найбільш технологічно, найбільш важку. От. Тому велика держава, велика місія, великі втрати, але й велика відповідальність. Треба цінувати, жити в цей час – це вже почесно. Бути причетним до оборони, до війни, до волонтерства, до захисту цієї землі, до виконання задач по українським наступальним операціям. Це випадає рідко, коли от навіть в історії людства, я думаю, якому народу пройти такий шлях от так от велично і під такою увагою всього світу. Це круто, це дуже важко, але відповідально, але це точно дуже круто. Я вам дуже дякую. Дякую, що долучилися. Дякую за відповіді. І ще раз вітаю із Днем Незалежності. Нагадаю, що з нами на зв'язку Євген Карась, військовий Збройних сил України.